Ану, ще раз спочатку. Концертний тур «Вийду за тебе». Не пропустіть, щоб не шкодувати. Післязавтра суперзірка Кет Вальдес та володар Гремі Бастіан виконають нову пісню «Вийду за тебе» та дадуть обітниці на очах у 20 мільйонів глядачів. Ну що, до завтра? Я буду жінкою під вуаллю. Чарлі, таке буває раз у житті. Але в мене сьогодні донька. Круто, а в мене якраз 3 квитки. Ходімо. Тату, ти не розважався, відколи пішла мама. Скажи так. Виходь за мене, Кет! Що я роблю тут взагалі? Окей, давайте. 5 хвилин, народ. Що там таке цікаве? Нічого. Дай телефон. Майбутній чоловік Кет Вальдес Бастіан зрадив її з асистенткою. Ану, потримай. 20 мільйонів людей мали побачити наш обмін обітницями. Кажуть, хочеш зміну житті? Тоді сам змінюй життя. Ну, а що? Так. Я за тебе вийду. За тебе. Чого став? Іди! Іди! Іди, тату! Іди! Іди! Чи береш ти, незнайомий чувак, нашу Кет у законні дружини? Окей. Сказитися. Кет Вальдес пішла від того типа з концерту і вискочила за водія Убера. Та це ж абсурд якийсь. Краще просто дати йому 5000 і зачекати, доки буря вщухне. Чи я й далі буду з ним? Я це вчора заварила. Якщо зіскочити, скажуть, що я навіжена. Зіграємо на випередження. Як салют? Ти? Ну, так. Лише 3 місяці. Я цю жінку навіть не знаю. Обоє винні. Хочеш ти чи ні, це вже сталося. Треба просто ловити хвилю спонтанності. Я не хочу, щоб з мене сміялись. А що робити? Просто стій і усміхайся. Це найнеймовірніша пригода, яка тільки могла статися в житті. 237 тисяч глядачів стібуться, що він немов математик якийсь. Але я справді математик. Я от з вами потусувалася, таке відчуття, що я нормальна. Ходімо зі мною на осінній бал у школу. Запрошуєш мене на шкільні танці? Ну, хочеш записку у твою шафку кину? Стане самотньо, дзвони. Алло? Самотньо. Боїся, що вона знову закохається в Бастіана і кине тебе. Я б теж боялась. Не треба прикидатися. Я не з вашого кола. Це розумно? Здається, ми втратили розум ще на тій сцені. Ти за кого себе маєш? Якийсь фанат? Ні, я не фанат. Я... Тобто тепер я фанат.